Із початку війни «Закарпатгаз» прихистив 78 вимушених переселенців, у тому числі 16 дітей. На підприємстві подбали і про дозвілля малечі. Щотижня тут проводять різноманітні активності та майстер-класи. Із улюблених – ляльковий театр. Діти самостійно придумують сценарій, обирають казкових героїв і роблять їх із фетру. Я вирізаю лева. Він буде добрий і буде ходити в танцювальну школу. Я буду їсти зайчика і бігати за іншим зайчиком. Потім іти до лікаря. Та в мене заболів живіт. Я буду лікарем вантажатком бо. Зайчиком чес. Я волк-футболіст, диванний стратег. Допомагає їм Ольга Слава. Вона займається з дітками у театральній студії «Провокатор». Відмічає, що такі заняття позитивно впливають на дітей, що постраждали від війни. Мені подобається те, що в нас з'явилися такі трошечки позитивні мотиви. Наші діти вже мріють про танці, про виступи. Вони трошечки вже починають відходити від того стресу, який був спочатку, і це мені дуже приємно. Перше, я бачу, що в місті взагалі дуже багато цікавості проводиться для дітей, і в тому числі дуже багато майстер-класів, які відволікають дітей від поганих думок, і вони вже повертаються в своє дитинство. Участь у майстер-класах беруть і діти працівників «Закарпатгазу». Вони допомагають адаптуватися вимушеним гостям підприємства. Діти швидко знаходять спільну мову і починають дружити. Вони коли приходять, у нас там є ігровий майданчик, ми там граємо, ми там придумуємо всякі такі ігри незвичайні. Майстер-клас триває 3 години і завершується повноцінною ляльковою виставою. Користь такого заняття відмічають і самі діти. Людина стає творча. У неї, коли вона щось робить, у неї якась фантазія йде. Це дуже цікаво вирізати, придумувати, як твій герой буде виглядати. Ми можемо фантазувати багато, придумувати всякі цікаві ситуації. У «Закарпатгазі» обіцяють і надалі дбати про дітей війни.